Ми приїхали у село Піщанка, щоб порівняти, чим карантинні будні на селі відрізняються від міських. Огородом займаємося. Виставляю банки, іноді чоловік купить. Роблю все, тому що пенсія яка. Внуків багато, треба ж теж їм щось купляти. Щось. Та я тут так займаюся. А що ти хочеш? Ну що, салати, лечо, он, огірки по-корейськи, кобзар називається, синіх салат. Чим займаєтесь на карантині в селі? Работаємо. Так. Ну а як в селі? Надо огород робити, все робити треба. Як кажуть, вода під камінь не біжить, правильно чи ні? Будеш робити, будеш нормально. Гарної дороги. Все. Я їду до друзів в Орловщину. Зараз транспорту нема, тому... Ну, це звичайний мій спосіб рухатись, тому як і спорт, і засіб пересування. Сьогодні дуже сильний вітер. Я не розраховував. Час 20 я їду. Так, дійсно, між селами Піщанської ОТГ громадський транспорт не курсує. Немає сполучення також з обласним та районним центрами. Маршрутки скасували 18 березня. І ми своїм зусиллям нічого не можемо зробити з цим. На карантин пішли школа, будинок культури, скасували усі свята і масові заходи. А от службу в церкві не скасували. У сільській раді теж спецрежим. Хід тільки в медичній масці. У мене є. І в мене є. Добрий день. 9 канал. Хочемо дізнатися, як працює сільська рада в умовах карантину. Залишу по одній людині з відділу. Ми приймаємо тільки особливо важливі питання щодо смерті або там народження. І так і працюємо. По старосинським округам я залишив по одній-дві особі. На пошті нас якось не дуже раді бачити. Все написано, навіть розклеєно. Можете піти, почитати, сфотографувати. А ви не можете нам розказати? Звісно, можу. Воно вийдіть на двері, подивіться. Там все написано красиво. Навіть написано часи прийому. Воно на дверях написано. Не задержуйте. Ще написано, не хворійте. Чому ви така привітна до нас? Ну, коронавірус ходить. Вам не можна ходити. Рукавичок зараз немає, маски в нас є в продажі. А в яку ціну? 20 гривень. 20. Це марліві чи якісь такі? Ні, це такі тришарові і на резинках, як обично. У нас був спирт і закінчився, може, з недільку назад. Але маски є не лише в аптеках. Власноруч їх шиє пані Наталя. Але бізнес, каже, поки не дуже йде. Зовсім мало беруть, взагалі мало. Мало беруть. Оце можу дві маски взяти, три маски взяти, то може цілий день взагалі нікого не будь. Ви знаєте, в нас же люди є, що взяло одну, воно буде носити її, поки не розвалиться. Щоб красива маска була, я більше 50 штук у день не пошию. Ану, викройте, пошийте, 10 разів, на 10 чи 12 операцій треба зробити, щоб цю маску зробити. Резинок нема цих резинок, це мене виручила подруга, оце дала тоненьких, а резинок вже ж ніде не знайдете. Через карантин працюють лише продуктові магазини. Продавчині кажуть, торгівля пішла, бо люди у місто на закупи не їздять, а приходять до місцевих крамниць. Все хватає, товар завозиться повним ходом, так що панікувати, мені кажеться, немає смисла. Магазин пускають не більше двох осіб і лише у масках. Соблюдаємо все. Це ви маску таку вділи, так? Да? Ну так, да. Думаєте, поможе? Ну, а у вас поможе? У мене хоч і скім, а у вас на марлі скільки? На сесії громади вирішили, на боротьбу з вірусом виділять 200 тисяч гривень. Ці гроші планують витратити на маски та дезінфектори. Це таким займаємося ділом, як кажуть, це... Ну, всім страшно, не хочеться помирати. Я ще ж хочу 105 років прожити.